З'явилося оперативне повідомлення від мера столиці Віталія Кличка. До поліклініки в Деснянському районі виїхали фахівці департаменту муніципальної безпеки. На місці з'ясовують, чому не було доступу до укриття в поліклініці. Відповідальність за роботу укриття несе керівник медзакладу і глава району, який має контролювати роботу укриттів, що є на мапі міста, і повинні працювати. Всі рішення щодо дій відповідальних осіб будуть ухвалені сьогодні і невідкладно. Я нагадаю, що була тривога, люди бігли до укриттів, укриття просто не відкрили, і люди стукали, в той момент прилетіло. На жаль, загинуло двоє дітей, ще є одна загибла людина. І от така безвідповідальність щодо невідкриття, невідчинення ось цих бомбосховищ призводить до таких наслідків. Хоча люди, які почули тривогу, вони бігли до укриттів для того, щоб сховатися.